Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо презентацію книги «Жити попри все. Розповіді жінок про війну 2014 та 2022». Ми раді вітати в прес-центрі наших гостей та спікерок. Сьогодні до нас завітали авторки книги. Це Марина Супрун, Тетяна Товстокора та Надія Нестеренко. Надія Нестеренко – представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив», організації, яка, власне, і ініціювала створення нашої книги. Прошу, пані Надія, вам слово. Всім доброго дня, мене вже представили. Я трошки розкажу про організацію і ідею створення цієї книги. Ми з 2014 року займалися документуванням порушень прав людини, переважно дуже складних таких, як полон, катування, сексуальне та гендерно обумовлене насильство, пов'язане з війною. І працюючи з цією інформацією, працюючи з дуже багато з цими людьми, зокрема, надаючи їм певну інституційну підтримку, ми бачили і назбирали насправді навіть для себе дуже багато історій, коли в їхніх розповідях, в спілкуванні з ними ми бачили отой промінь світла, промінь надії, який і нам допомагав не покладати рук, продовжувати працювати з цією насправді дуже складною інформацією. І зараз, на 10-й рік війни, на 2-й рік чи який там повномасштабного вторгнення, коли ми чуємо і бачимо це тотальне виснаження від людей, коли всі говорять про те, що не вистачає сил, а потрібно рухатись далі, ми подумали над тим, щоб, власне, показати оцю стійкість, оці промінці світла. І нам здалося найкраще це зробити, власне, на отаких от історіях. І ми просили авторок поруч з тим трагічним досвідом, яким вони пережили, і наголошувати на тому, що їх підтримувало, як і щось абсолютно побутове, так і якісь такі загальні, глобальні речі. І так, власне, і з'явилася, і виникла ця книжка. Ми відібрали 11 авторок, вони відрізняються за віком, за регіоном, їхні історії, вони стосується різного часу, тобто там і 2014 рік, і 2022, і багато історій описують події Євромайдану, мовних протестів. І після цього ми, власне, їх зібрали на таке навчання, яке проводила письменниця Слава Світова, і поділилася з ними такими... На те, щоб вона не називає це навчанням, вона називає те, що вона створила, власне, цей простір, який допоміг авторкам написати свої емоції, свої переживання. І книга насправді вона дуже емоційна, дуже чуттєва і читається як художній твір. І з одного боку важливо те, що авторки це написали своїми словами. Адже окрім того, що це збереження пам'яті, зафіксування цих історій в як, знаєте, як документ, як скрижалі, які вже не перекрутиш, ніяк не зміниш, оскільки це слова і речення, і думки конкретної людини. З іншого боку, це мало, як самі авторки діляться, певний терапевтичний ефект, оскільки дуже важливо проговорювати цей травматичний досвід і, знову ж таки, поруч з цим підсвічувати ці позитивні моменти. Книга завершується розділом психолога, яка так в підсумку розповіла про питання відновлення і окремо ще цитатами авторок про те, що їх підтримувало. І ми дуже сподіваємося, що ця книжка, вона допоможе нам, українцям, бачити більше оцієї стійкості навколо нас. І це не значить про те, що описано перестало боліти. Ні, це значить те, що людина, вона
шукає способи, як жити з цим далі, і ви побачите дуже багато яскравих прикладів, коли людина не просто сама справляється з цим, вона знаходить ресурси, можливості допомагати іншим і в цьому так само наповнюється. Сьогодні з нами дві авторки цієї книжки, і я б хотіла попросити авторку з Харківщини Тетяну трошки розказати про себе і поділитися власними емоціями, думками про роботу над цією книгою. Я вітаю вас усіх. Звати мене Тетяна. Дійсно, я з Харківщини, я з Балаклійщини. Я провела весь час, майже весь час в окупації, поки Русня нас звідти не випровадила. І знаєте, весь час, коли живучи в селі, протягом всіх цих років, коли розпочалась взагалі війна з 14-го року, і коли зараз повномасштабна з'явилася, мабуть, ми пересмислили своє життя повністю. Коли гелікоптери з 14-го року летіли над хатами, це було щось страшне. Потім ми, знаєте, якось так, не знаю, таким не хочеться словом сказати, але звиклися з тим поняттям, що це десь, але не в нас. Так? Це десь подалі. Ми грали весілля, святкували, слухали музику. Але коли прийшла повномасштабка, це зовсім інше. І я тепер розумію кожного з тих людей, який, мабуть, не переніс на своєму житті, на своїх історіях оцю війну, він, можливо, не так розуміє це. Тому, коли запросили розказати свою життєву історію, яка була зі мною, це була окупація. Окупація, так як я працюю в закладі освіти, ми вирішували навіть в окупації продовжувати навчати за українськими програмами. В нас був такий осередок вчителів, де ми закривали вікна з обох сторін. І в нас була такі наради, такі зборища, де ми говорили, як же ми будемо навчати дітей. Що дала ця взагалі книга, коли запросили? Ви знаєте, історії тих жінок, з якими я познайомилася, так я хочу, знаєте, так сказати, що моя історія – це, мабуть, не така трагічна, як в тих жінок, які втратили своїх дітей. До сих пор не знають, де вони, ті діти. Ті дівчата, які маріупольські, ті, які з Криму приїжджають, ті, які ще з 14-го року все. Маринка, яка місяць були усім селом і розказувала свої історії, як вони були в підвалі цієї школи. І знаєте, коли Слава нас навчала писати, це було дуже важко прослухати кожну історію. Переосмислити, мабуть, все своє життя, навіщо ми тут. І Слава нам допомогла. Знаєте, це була така, Надя і Слава зробили нам такий психологічний якийсь клуб на той час, щоб якось видихнути, щоб це пережити. Пережити знову те дуже важко. Бо деякі моменти, які ти згадуєш, вони залишаються. Як би ми там не проходили, але вони залишаються в нашому житті. І знаєте, мабуть, досвід дівчат Слави і Наді допоміг знову пережити це і не боятися розповідати світові про нашу війну, про те, як ми здобуваємо свою незалежність. І, мабуть, кожен із нас, коли переживає всі ці знову історії, те, що знову у нас в країні, я думаю, що не може бути людина стояти осторонь цьому. Ми повинні розповідати, говорити всім. І так як моя доня виїхала до Естонії, і я їздю до своїх внуків туди, то я і в Естонії також розповідаю, що Русня робить з нашою країною, що відбувається в нас. Тому ми не будемо мовчати, ми будемо продовжувати розповідати. І коли я приїхала з нашого засідання, з клубу, зустрічі,
то я своїм колегам сказала: дівчата, ми будемо писати всі свої історії, всі ті, хто були в окупації, ми всі напишемо, дехто вже розпочав. Тому я вдячна цій організації за те, що долучили і також мене в написанні цієї книги. Ми будемо жити попри все. Дякую, пані Тетяно. І послухаємо іншу авторку. Пані Тетяна вже трошки розповіла про Марину. Я передам їй слово, вона розкаже про себе трошки більше і, власне, зачитає вам уривок зі своєї розповіді. Всім привіт, я Марина, мені 18 років. І для мене, знаєте, трошки так дивно, що в свої 18 років я вже стала співавторкою книги, на жаль, книги про трагічний досвід, але, на щастя, книги, яка може допомогти іншим пережити цей досвід, власне кажучи. Ця книга не фантастична і не романтична. Це книга як документ, це історичний документ, щоб наші нащадки пам'ятали, хто ворог. І, власне кажучи, якась ось така місія цієї книги. Я, напевне, зачитаю один уривочок, а потім ще один зачитаю. І хтось тоді забіг до темного та смердючого підвалу, щоб повідомити. Горить будинок Борисівни. Ми всі вийшли на вулицю. Ми вийшли, щоб подивитися. Усі плакали. І лише маленька Тамара Борисівна вийшла попереду всіх. «Товаріщі, скока літератури!» – вигукнула вона, дивлячись, як палає її дім. «Слава Богу, їм не дісталось», – кажу я про себе і дивлюсь, як горить їхній Урал. Чи як там зветься та велика машина, в яку вони декілька годин тому вантажили наші колонки та музичні інструменти. Місцевий будинок культури теж згорів. Я це бачила. Я бачила, як горить моє життя. Моя історія про полон. Я не можу це назвати окупацією. І я дуже так неприємно мені стає, коли це називають окупацією. Бо це був саме полон, коли вони зайшли, і вони все село, 367 людей, запихнули в один підвал. І, власне кажучи, ми там існували місяць. Я думаю, що хто почитає цю книгу, зрозуміє, що, про що. І давайте, напевно, я зачитаю одразу уривочок. Це такий уривок, сповнений, напевно, життям там, де його не могло бути. Ось тут. Десь на другий тиждень концтабору ми не знали, куди себе подіти. Почали згадувати пісні, наспівувати з друзями. Діти малювали на запліснявілих стінах малюнки, вели календар. Малюнки були такими яскравими, тільки дітки зі своїми малюнками не давали повністю опустити руки. Фарби та олівці з'явились у нас, коли чоловіки вирішили піднятись у садочок для того, щоб забрати дитячі ліжечка і зробити з них двоповерхові. На першому поверсі спали старші діти, такі як я, а на другому – молодші. Можна тільки уявити, як спали старші діти, зігнувшись фігурою морського коника. Як ви думаєте, хто спав поряд зі мною? Владік і Рідка. Ми з Владом говорили до глибокої ночі. Я плакала, він заспокоював. Ми ділили останню анісоментолову цукерку та заникані вафлі, офіцерський шоколад та паштет ніжний. Ми наспівували пісні, читали одне одному книжки, які мразота повикидала зі шкільної бібліотеки. Найголовніше, на ліжку, яке було над нами, ми, лежачи, писали поему Катерина Шевченка по пам'яті, червоним фломастером, як зараз пам'ятаю. Ці спогади зі мною до кінця. Чи я з ними? От. Владік – це мій найкращий друг. Ми прийшли туди, коли в мене був друг Владік, а вийшли ми звідти, і зараз я досі там живу, коли в мене є найкращий друг Владік. От. Якось так. І це про підтримку, це про єдність, і це про те, як наскільки легше переживати, коли в тебе є отут хтось
поряд і з ким ти можеш ділити останню дюшеску на декілька днів. Якось так. І насправді в кожній історії в той чи інший спосіб підсвічується оця важливість людей поруч. І не просто тих, які підтримують тебе, а яких ти підтримуєш. І я вам не буду брехати, книжка, вона викличе у вас багато сліз. Водночас ці сльози будуть, напевно, і не дуже хороші через розуміння тих трагічних подій, які описують авторки, і полону, і катувань, і втрати рідних, і вимушеного переселення, і сексуального насильства. Водночас буде дуже багато сліз розчулення і розуміння, усвідомлення того, насправді, які ми з вами стійкі, що можна в різний спосіб продовжувати боротися. І ці приклади, вони різні. Як от Марина зачитувала про друга, про цю цукерку, так само хтось писав про насіння помідорів, які зараз у вимушеній евакуації за кордоном жінка збирає і це її тримає, тому що вона думає, от я приїду, і коли повернуся, я засію свій город цими помідорами. От вона зараз збирає це насіння. Інша описує те, що вона мріє повернути свою батьківщину, свої території, оскільки зараз авторка в лавах Збройних сил України, і вона описує те, як вона мріє з'їсти бруньку з дерева навесні. Хтось пише про промінь сонця, коли після дуже страшного досвіду перебування в окупації, складних тортур, з'явилося тепле сонце, і авторка, вона схопилася за нього, як, знаєте, як за ту мотузку, яка допомогла їй жити далі. І більш глобальних – це оця взаємопідтримка, допомога іншим, волонтерство – це продовження життя і пам'яті загиблих рідних, продовження їхньої справи, робота над тим, щоб пам'ять про цих людей жила з оцими позитивними емоціями, не про те, в яких обставинах вони загинули чи були закатовані, а про живих людей, про живі емоції, про яскравість їхнього життя. І, власне, таких ключиків дуже багато в цій книжці. Книжка сама, вона розповсюджується безкоштовно. Її можна скачати на сайті нашої організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» в розділі «Книги». На презентаціях ми її розповсюджуємо безкоштовно. І також вона буде розіслана по бібліотеках. І якщо вам будуть відгукуватися ці історії, а я впевнена, що вони будуть вам відгукуватися, хай навіть, можливо, не після однієї серветки і сліз, але я вас теж проситиму, щоб ви поширювали інформацію про цю книгу. Ми дуже хочемо, і наша організація, і авторки, власне, та ціль, чому вони погодились про це писати, це підсвітити оцей досвід і допомогти іншим українцям, українкам, які переживають війну, побачити, як можна справлятися з цим. І я вас закликатиму ділитися інформацією про книжку. А зараз, якщо у вас є запитання, то ми охоче на них відповімо. Зараз передам мікрофон, так. Доброго дня, Юлія Байрачна, агентство «Укрінформ». Хочу до Марини звернутися. Марина, на момент полону, виходить, вам було 16 років, да? Ті події, яким чином, можливо, вплинули на ваші бажання? Бо ви зайшли в цей підвал дитиною, да, а вийшли, ну, незмірно дорослою людиною з тим досвідом, який нікому не побажаєш. Як зараз складається ваше життя? Тобто ці, от, ну, можливо, події вплинули на ваші якісь
мрії, бажання, плани? Тобто, і зараз чи ви в рідному селі, чи десь поїхали на навчання, чим займаєтесь? Дякую. Дякую за питання, дуже приємно. Зараз, на той момент я була в 10 класі, я все-таки закінчила школу в Количівці, це теж Чернігівська область, і Количівка, там школа була зруйнована, її зруйнували якраз в цей час, але школу відбудували, і я закінчувала свій 11 клас там, і я до цього хотіла, взагалі, творча сфера, це притаманне мені. От, але після цього я так твердо вирішила, що я йду на телеведучу, на журналіста. Ось це зараз я навчаюсь у Києві. І взагалі, як цей досвід вплинув на мене, це я, ну, я це називаю так своя школа життя, скоріше, коли ти вже нічого не боїшся. Майже нічого, бо немає нічого страшніше, ніж бачити страждання. І коли ти знаходишся там, ти бачиш це кожен день постійно. І там раніше я боялась собак, боялась мишей. Зараз це взагалі, типу, це такі дрібниці, коли ти розумієш, що поруч з тобою помирають люди. Ну, а ти будеш далі боятися ту мишку. Ну, типу, це прибрало якось мої страхи, і це зробило набагато витривалішою і набагато такою от бойовою. От, бо раніше я там така була нюня, така плакала, та мене там не можна було ніяк образити. От, а зараз, ну, типу, абсолютно якось, можливо, це така захисна якась реакція. Я не розумію до кінця. Але насправді це пристосувало мене жити в будь-яких умовах. Тобто, коли в мене є ліжечко і в мене є душ, то це дуже круто. Так, якось. Дякуємо. Можливо, ще буде це питання, ні? Або коментарі, якісь враження? Дивіться, книга насправді дуже життєствердна. І тому вона така яскрава. Ми максимально в дизайні хотіли це підкреслити. Тому що, правда, поруч з цими трагічним досвідом, поруч з цією темрявою, насправді навколо нас дуже багато світла. Його дуже потрібно помічати. І я, власне, про це б світло ще хотіла попросити розказати Тетяну, тому що вони дуже багато роблять для того, щоб справлятися, хоча живуть в доволі непростих умовах поруч з лінією. Ну, так як я працюю в сільській школі, в нас є невеликий колектив. Ми згрупувалися, ми піднялися, ми плетемо сітки. Ми готуємо військову їжу, ми перемо, купаємо, приймали якомусь тільки маленькому такому, знаєте, клику, де щось хлопцям потрібно, ми вже там. Тобто ми закликаємо людей, ми просимо, ми донатимо, ми збираємо кошти, ми на своєму прикладі показуємо дітям наше патріотичне виховання. Ми розуміємо, що, можливо, дехто не повністю патріотичний українець. Але ж ми все-таки ми своїми справами, знаєте, своїми цими, ми не боїмося це говорити, ми показуємо, ми спілкуємося, ми збираємо і дітей, ми також дітей залучаємо, сітки плести разом з нами. Приходить там класний керівник, давайте ми вам покажемо, як плести сітки, тому що там то. Ми кожного разу також дітки виготовляють, малюють, виготовляють якісь поробки теж для ЗСУ. Тобто на своєму прикладі ми робимо таку волонтерську справу, патріотичну, хто, як не ми, будемо виховувати наших маленьких українців. І ми завжди їм говоримо, що вони є українці, українці трудолюбиві, українці згуртовані. І перемога буде за нами, тому на своєму прикладі ми завжди виховуємо і залучаємо всіх можливих тих. Тому в нас в селі
ми не тільки своїм ж колективом, а й інших жінок, інших жителів долучаємо до цього волонтерського руху, допоможемо завжди. І перемога буде за нами. Я вам ще хочу зачитати уривок однієї з авторок, Олени Апчел. Вона в своєму тексті дуже багато пише про Харків, про Харківський Євромайдан. І ось я хочу зачитати один із її уривків. «Зараз я їду у свою останню юність на моє пограниччя, тримаючи в руках декілька кілограмів заліза, щоб захищати наш дім. Звичайно, що джерел про наші давні звичаї і обряди дуже мало. Але в деяких із них я зустрічала, що предки часто навесні очищували та відновлювали організм розгрузками, те, що потім ми назвемо постом. Одна з дій – це з'їсти молоді бруньки, брати силу землі, силу весни, всотувати її юність кожною клітиною. Біля окупованих ясинуватої і волновахи, на захід від мого селища є Вилкононоцький ліс, один із найбільших у світі штучних лісів. У ньому, біля музею лісничного училища, стоять кам'яні баби в колі. Навколо них ростуть вільха, глід, терен і дуби. Сьогодні я вдихаю глибинний гнів залізом разом з іншими в одному напрямку, щоб повернути вкрадений у нас простір для ніжності. Крони дерев на лінії зіткнення вже десяту весну обвуглено стирчать, ніби хтось із тої сторони землі ніяк не навчиться малювати. І від утоми і роздратування штрикає наточені олівці обпаленим графітом до степового неба. Може, не цієї весни, може, і не наступної, але закінчиться лютий, нові бруньки вилізуть, і я прийду до своїх степових баба, знайду дерево терну і з'їм». І, власне, це про ці пошуки, про те, що можливості відновлення, можливості проживання і справляння травматичного досвіду, їх багато. І важливо продовжувати, і, можливо, це навіть щось подібне буде, як думати про ці от бруньки. І, власне, тоді... З вашого дозволу я би хотіла теж сказати. Зазвичай якось важко завершувати зустрічі, прес-конференції, брифінги, тому що іноді навпаки шукаєш якісь слова. Тут слів багато, але важко завершувати, тому що стоїть отут от ком в горлі. Ми ці всі історії читали, ну, про окупацію, про Ягідне, безумовно, про Чернігівщину. Але коли ти бачиш героїнь вживу, ну, це дуже щемко, і ми дуже вами пишаємося, ви просто героїні. Просто сьогодні в гостях у нас не просто спікерки, а героїні. Ми дуже вами пишаємося, ви неймовірний приклад, зразок для наслідування. Ми обов'язково прочитаємо всі ваші історії, щоб розділити з вами цей і біль, і жагу таку до життя, і прекрасна, і вибір назви прекрасний, жити попри все. Дуже вам дякуємо за цю неймовірно щемку зустріч. Дякуємо. Дякуємо.